Турнір на призи футбольного клубу «Карпати Коломия» відбувся у ФСК Прикарпаття. В ньому взяли участь 10 збірних команд шкіл Коломиї. Учасники – діти до 2003 року народження. Нагороди переможці отримали з рук командира 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Василя Зубанича. Хто відзначився – дивіться далі. Діана Кавацюк – активна дівчина, спортсменка, нападник футбольної збірної школи номер 4. На турнірі на призи футбольного клубу «Карпати Коломия» забила у ворота суперників 2 м'ячі і отримала індивідуальний приз. Я від дитинства вже граю в футбол, ну і іншими видами спорту займалася. Але якийсь цей не переправила спорт, футбол – це найкраще. Цікава гра з емоціями, і це мені подобається, а негативного в футболі немає. Ярема Семчук – капітан команди 4-ї школи. Хлопець з дитинства грає у футбол. Каже, це цікаво і захопливо, а ще стимулює до подальших звершень. На турнірі Ярему нагородили у номінації «Кращий гравець». Футбол я граю від дитинства на своєму подвір'ї з ровесниками. Мені подобається цей вид спорту, він інтересний. Ну, мене він зацікавлює. Так, є багато суперників, серйозних, деякі слабкі. Мені подобається футбол. Переможців змагань прийшли привітати заступник Коломийського міського голови Володимир Бойцан та людина, яку учасники турніру вітали особливо. Герой України – командир 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Василь Зубанич. Тут гартується ваша воля, тут гартується ваш дух і тут визначаються сильнішим. Ми раді, що ви взяли участь, ми вітаємо переможців. Дай Бог вам здоров'я, хай перемагає сильніший. Дуже приємно бачити, що зростає в нашій Україні, в нашій державі призовне покоління. Через декілька років ми вас чекаємо в лавах Збройних сил України. І мені дуже приємно спостерігати те, що ви розвиваєтесь правильно, що ви берете позитивний приклад, що ви фізично розвиваєтесь, тому що ви – це наше майбутнє, ми за вас боремося, і ви повинні подавати тільки позитивний приклад. Турнір на призи футбольного клубу «Карпати Коломия» – це вже добра традиція. Мета цих змагань – долучити до спорту та здорового способу життя якомога більше школярів. Турнір на призи футбольного клубу «Карпати Коломия» стає вже традиційним і є, напевно, підтвердженням того, про що ми постійно говоримо і декларуємо. Ми підтримуємо дитячий футбол, підтримуємо масовий футбол і намагаємося якомога більше залучати хлопчиків, юнаків до заняття спортом. В турнірі було все. Було боротьба, були емоції, були розпач від поразок. Слава Богу, обійшлося без травм. І, ну, тобто, получився турнір належного рівня і десь те, що сьогоднішні переможці отримують призи з рук, ну, без прибільшення, такої легендарної людини, героя України, командира 10-ї гірсько-штурмової бригади Василя Зубанича, для них повинно, напевно, бути особливим стимулом в спорті. Перше місце у турнірі посіла команда 4-ї школи, друге – 6-ї, третє – гімназії. Михайло Ткачук з 6-ї школи став кращим бомбардиром, Ярема Семчук з 4-ї – кращим гравцем, а гімназист Назар Тремтячий – кращим воротарем. На юних футболістів чекали призи – медалі, м'ячі, горнятка та інші сюрпризи.